А тим часом у самому Криму мітинги і арешти. Кримські татари цілий день несли квіти до меморіалів на згадку про депортованих. Санкціонований окупаційною владою мітинг відбувся в Бахчисараї, у Судаку, Джанкої, Симферополі, Червоногвардійському, Феодосії. Кримські татари збиралися самі, без можновладців. Все, кто, по мнению властей, мог бы организовать такие мероприятия, получили предостережение. Но, как вы видите, абсолютно не помешало нам собраться и выполнить свой долг перед умершими и перед самими собой. У Феодосії поліція навіть намагалася затримати одного з учасників молебню за звинуваченнями в організації незаконного протесту. День пам'яті, як ви не поймете. 18 чоловік, кройте, ви 9-го, вони що-то поймали, що ли? Ми думаючи цвіти, вас зложили і ушли. Ви вже бачили, ми молитву почитали. Затримували сьогодні і тих активістів, хто встановив на свої авто кримсько-татарські прапори. Я флаг знімати не буду. Відказуєтесь? Я відказую знімати флаг. На п'ятьох водіїв із прапорами склали протоколи. Завтра їх судитимуть. Ще приблизно два десятки кримських татар затримали під час акції у різних містах півострова. Серед них і 76-літній активіст із хворобою Паркінсона. Він вийшов у центр Сімферополя з портретами своїх депортованих родичів.